Вже понад два місяці Олександр займається 3D-друком. Каже, коли вперше прийшов на лекцію, зацікавився і одразу купив собі принтер. Чоловік ділиться, власноруч виготовив вже більш ніж 200 виробів для захисників. Зізнається, це його волонтерська місія. Готували такі деталі, як тримачі для гранат ВОГ, як прилади для заряджання рожків автоматів і таке інше. Десь близько 150-170 3D-моделі, які необхідно друкувати. І повідомляють, треба негайно. І доводиться друкувати буквально 24/7. Виготовляє деталі і Андрій. Займається цим лише кілька тижнів. Зізнається, прагнути є до чого, тому прийшов на навчання з 3D-друку. На даний момент взявся до друку такі органайзери для патронів. Не дуже задоволений своїм результатом, тому я ось прийшов, щоб покращити якість друку і швидше вже приступити до друку, виконати першу партію. Наші хлопці роблять гарну справу, і їм потрібно максимально допомагати. А от пані Ольга тільки навчається, бо ж каже, так дізнається щось нове і заразом може допомогти ЗСУ. Якісь детальки робити для армії. Це, що ми донатимо, це воно добре. Але щось своїми руками зробити, якщо воно буде получатися, русню бити – це обов'язково. Такі заняття для дніпрян проводить друкармія. Волонтери вже понад рік виготовляють деталі для воїнів ЗСУ, підставки для дронів, пристрій для магазинів, хвостовики для вибухівки. Так допомагають гатити ворога. У нас є різні типи профілю, як будь-хто бажаючий може приєднатися і волонтери допомагати, так будь-який військовий може створити власний обліковий запис і зробити запит. Він може переглянути каталог уже існуючих виробів або зробити запит на виготовлення нового виробу. Захисники кажуть, раніше деталі купували вдвічі дорожче. Нині їх постачають безкоштовно. Воїни показують, як використовують моделі. Ось це, що ви бачите, до коричневого, оце вог. На вог ставиться стабілізатор, віддрукований на 3D-принтері. Також ставиться ось така ось заглушечка. Ми кидаємо вог і летить. Відбувається детонація. Нині волонтери надрукували вже понад 60 тонн виробів для ЗСУ. Усе це відправили на фронт. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».